За добу в зоні проведення операції об'єднаних сил загинуло двоє українських військовослужбовців. Ще двох було поранено. На Луганському напрямку окупанти 8 разів порушили режим тиші. У половині випадків було використано міномети. На Донецькій ділянці лінії розмежування бойовики 2 рази відкривали вогонь. В обох епізодах російсько-окупаційні війська застосували заборонене озброєння. Щодо обстановки на лінії фронту станом сьогодні, 18 березня. Від початку поточної доби на лінію бойового зіткнення станом на 12-ту годину зафіксовано вже 2 прицільні обстріли з боку російсько-окупаційних військ. 6:40 протягом 25 хвилин з напрямку селища Молодіжне окупанти випустили 14 мін, переважно 120-го калібру, по оборонних позиціях наших захисників Катеринівки. В районі хутора Вільний близько 10-ї години зафіксовано ворожі обстріли з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. Захисники України вели адекватні оборонні дії з застосуванням чергових вогневих засобів. Сьогодні п'ята річниця початку окупації Криму Росією. 18 березня 2014 року, після проведення так званого референдуму, на якому півострів було визнано незалежним, Путін спільно з самопроголошеною владою захопленого Криму Аксьоновим, Константиновим та Чалим підписує злочинний договір про прийняття Криму до складу Росії. Цьому передував майже місяць блокування українських військових частин людьми без розпізнавальних знаків та сутички між проукраїнськи та проросійськи налаштованим населенням. Після анексії півострова частина його мешканців виїхала на материкову Україну. Так у нашій державі з'явилися перші вимушені переселенці. Крим покинули лише 6 тисяч українських військовослужбовців, 14 тисяч залишилися на окупованій території. Частина з них продовжила службу в лавах окупаційних збройних сил. Єлисейські поля в Парижі схожі на поле запеклої битви. Розбиті вітрини, згоріли кіоски, розписані стіни. Власники ресторанів і магазинів підраховують збитки. Розгромили центральну вулицю міста агресивно налаштовані учасники руху жовтих жилетів, які вийшли з черговим протестом. Їхня акція швидко переросла в зіткнення з поліцією та безлади. Протестувальники підпалили банк, бутик, 2 газетних кіоски, розгромили магазин та відомий ресторан. Вони також палили багаття на дорозі, кидали в поліцейських каміння й димові шашки. Правоохоронці були змушені застосувати сльозогінний газ і водяні гармати. Постраждали 42 протестувальники і 17 поліцейських. 240 демонстрантів заарештовані. Это скандально и позорно. Я знаю про общественное движение, но здесь вижу насилие и не считаю это общественным движением. Я не турист, но если бы им был, то очень удивился бы, увидев Елисейские поля в таком состоянии. Люди часто называют Париж городом огней и столицей моды, но мы видим здесь разруху, мусор, сожженные киоски, протесты, ужасный образ. Здесь будто шла партизанская война, похоже на зону боевых действий, и это очень плохо, но это хотя бы не вышло за пределы Елисейских полей. Протести жовтих жилетів прокотилися країною. Загалом у них брали участь понад 30 тисяч людей. На демонстрації в Парижі вийшли 10 тисяч протестувальників, у 3,5 рази більше, ніж тиждень тому. На охорону міста доправили 5 тисяч поліцейських. Рух жовтих жилетів з'явився всередині листопада минулого року. Спочатку вони вимагали скасувати заплановане підвищення цін на паливо. Через деякий час Еммануель Макрон пішов на поступки, але протестувальники вже виступають проти президента. Після завершення масштабного відключення світла майже у всій Венесуелі, магазини і ринки відновлюють свою роботу. Однак багато громадян стурбовані поточною ситуацією і хвилюються, що це може повторитися. Овочеві та фруктові ринки стали порятунком, оскільки багато магазинів і супермаркети були закриті. Однак і на них продавців було небагато. Жителі Каракаса кажуть, що торговці відпускали товар за долари США. Також дехто з них піднімав ціни. Мы не могли покупать на улицах, потому что многие брали в долларах. Но зарплаты нам выдают не в долларах. Те, кто брал не в долларах, пользовались ситуацией. Они повышали цены в 2, 3, 4 раза, даже в 10. Мы решили повременить с покупками. Продавці кажуть, що під час відключень деякі люди від безвиході були змушені обмінювати одні товари на інші. Люди пришли менять то, что было в доме, потому что у них не было долларов. У них не было наличных денег, надо было как-то выживать. Каждый менял, что мог. Если у них была мука, они меняли ее на килограмм помидоров или лука.
Нужно было идти навстречу, потому что у кого-то не было помидоров, но был лук. У Каракасі також відновили продаж хліба, однак за ним, як і раніше, вишуковуються довгі черги. Відключення відбулося 7 березня у 23 з 25 штатів країни. За даними правозахисних організацій, за час перебою було заарештовано близько 300 осіб, які брали участь у протестах або займалися мародерством. Спочатку президент Ніколас Мадуро заявив, що причина відключення – саботаж під керівництвом США. Пізніше відповідальність він поклав на опозицію на чолі з Хуаном Гуайдо. Нещодавно ж він повідомив, що у зв'язку із ситуацією, що склалася в країні, хоче провести перестановки в уряді. Деякі експерти вважають, що відключення сталося через застарілу інфраструктуру. Лінії електропередач, опускаючись, зачіпають дерева і кущі, через що починаються пожежі. До 63 зросла кількість жертв повені та зсувів в індонезійській провінції Папуа. Серед загиблих щонайменше троє дітей. Вони потонули. Ще десятки людей вважаються зниклими безвісти. Найсильніше постраждало місто Сентані. Потік води хлинув дуже несподівано. Тут загинуло більше ніж півсотні людей. Понад 70 отримали тілесні ушкодження. Глава агентства Донни Монардо доложил президенту о внезапных наводнениях в Сентане, и были приняты меры. Президент распорядился ускорить эвакуацию и поисково-спасательные работы. Погибших как можно скорее похоронить. Власти выплатят компенсации. Пострадавшим оказать медицинскую помощь. У Сентані организовали польовий шпиталь для тих, у кого легкі ушкодження. Здесь мы предоставляем только несложное лечение. В основном лечим матерей с детьми. Беременных отправляем в роддом. Были два человека со сломанными ногами. Их мы также отправили в больницу. Ще семеро загиблих в адміністративному центрі провінції в місті Джаяпура. Там зійшли суви. Загалом свої будинки були змушені покинути понад 4 тисячі осіб. Пошкоджено близько 300 будинків і 3 мости. Аеропорт Сентані, головний транспортний вузол провінції, продовжує працювати. Попри те, що велика вода пошкодила один із припаркованих там літаків. Україна – друга у світі країна за темпами зростання в рейтингу Doing Business із 2009 року. Про це заявили в прес-службі Міністерства економічного розвитку і торгівлі. У повідомленні йдеться, що з 2014 року Україна зросла в рейтингу Doing Business на 41 позицію. Завдяки дерегуляції бізнес щорічно економить понад мільярд гривень. У Мінекономрозвитку пояснюють, що за 3 роки уряд провів 8 дерегуляційних засідань, на яких було скасовано близько 1300 застарілих актів, які створювали непотрібний тиск на підприємців. Зокрема, станом на минулий рік було спрощено ведення бізнесу для близько 100 тисяч суб'єктів роздрібної торгівлі, близько 1000 компаній та для понад 10 тисяч ФОПів, які здійснюють ремонт побутових виробів, 6300 компаній, які здійснюють інженерно-пошукові роботи, та понад 6700 компаній, які займаються будівництвом. В Україні від початку 2019 року на кір захворіло більше ніж 30,5 тисяч людей. Серед них майже 17 тисяч діти. Про це повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я України. Згідно з повідомленням, за період з 11 по 17 березня на кір в Україні захворіло майже 2200 осіб. Більша частина з них – діти. У МОЗ зазначають, що Львівська область уперше втратила антилідерство за рівнем захворюваності. З 1 лютого він щотижня знижується приблизно на 10%. Це пов'язує, зокрема, з початком другого етапу кампанії з вакцинації школярів. З 1 по 22 лютого пропущені щеплення отримали вже 14,5 тисяч дітей Львівщини. Подібні заходи, ініційовані місцевою владою, також відбуваються у Вінниці. За даними прес-служби, захворюваність на кір зростає в Хмельницькій, Тернопільській, Дніпропетровській, Харківській, Київській областях та в Києві. В Україні набули чинності нові правила повітряних перевезень та обслуговування пасажирів і багажу. Вони, зокрема, не містять норми про обов'язкове безкоштовне перевезення багажу певної ваги, раніше 15 кілограмів. Згідно з новою редакцією правил, які опублікувала Державіаслужба, інформація про максимальну кількість і вагу багажу, який приймає авіаперевізник для безкоштовного перевезення, вказується в правилах авіаперевізника і договорі перевезення, що надається пасажиру. Державіаслужба також узаконила в новій редакції правила оплати за реєстрацію
реєстрацію в аеропорту. Вона відбувається безкоштовно, якщо це передбачено правилами застосування тарифу, за яким придбано квиток, у разі, якщо не можна зареєструватися за допомогою сайту авіаперевізника або за допомогою кіоску самообслуговування. Також змінилися терміни завершення реєстрації посадки в літак. Авіакомпанії можуть закривати стійки реєстрації не раніше, ніж за 45 хвилин, а виходи на посадку можуть закривати не раніше, ніж за 15 хвилин до вильоту. Раніше це було 40 та 10 хвилин відповідно. Крім цього, зникла мінімальна норма відстані між кріслами. На чилійському мідному руднику Лос-Бронсес поблизу Сантьяго представляють проект, який допоможе зробити виробництво більш ефективним. На одному з відстійників із відпрацьованою водою встановили острів із сонячних панелей. Это прекрасная альтернатива для выработки энергии и более эффективного использования воды. Эта станция, помимо того, что она вырабатывает электричество, она также блокирует солнце, то есть не происходит испарения. 256 панелей з'єднані разом і прив'язані до дна. Так, цей острів може зберігати стійкість навіть за сильного вітру. Потужність міністанції – 86 кВт. Показатели на этой тестовой станции очень хорошие. Надеюсь, что на практике мы сможем внедрить подобное и на других хвостовых дамбах страны. Багато компаній із гірського видобутку і не тільки в Чилі намагаються підвищити ефективність виробництва, скоротити витрати і зменшити обсяг споживання води. У Чилі найбільшому світовому виробнику міді звертаються до сонячної енергії, а також до опріснення морської води. На цій шахті це особливо актуально через високогірне розташування виробництва і близькість густонаселеного Сантьяго. Відпрацьовану воду по каналу завдовжки 57 кілометрів спускають у відстійник нижче. Там її використовують повторно. Юний індійський піаніст Лідія Надхасварам продовжує удосконалювати свою майстерність. Нещодавно він переміг на американському шоу талантів «The World's Best» і виграв мільйон доларів. 12-річний віртуоз пишається своїм успіхом і будує нові плани. Я хочу полететь на Луну и сыграть лунную сонату Бетховена. Хочу стать лучшим пианистом в мире, записать много сольных альбомов. И я хочу писать музыку для голливудских фильмов, особенно для анимационных. Лідія бездоганно грає як із відкритими очима, так і з зав'язаними. А на фінальному виступі в шоу він одночасно виконав твори Бетховена і Шопена на двох роялях. Хлопчик росте в сім'ї музикантів. Його батько працює в кінокомпанії, яка випускає фільми тамільською мовою. Батьки помітили в сина здібності до музики, коли тому було 1.5 року. Виявилося, що Лідія чудово грає на барабанах. Батько почав купувати дитині музичні інструменти, зокрема рояль. Юне дарування вчиться в музичній школі імені знаменитого індійського кінокомпозитора Алли Рахі Рахмана. Веселощі та яскраві фарби наповнили індійське місто Матхура. Одяг та обличчя людей зберігають сліди життєвливої битви. На честь свята Холі тут щедро обсипаються один одного різнокольоровими порошками. Так індуси не тільки зустрічають весну. Я участвую в Холі во второй раз. В прошлом году я ездила в Бриндабан, Барсану и Нандгаон. Это религиозный праздник и местная культура. Про виникнення свята Холі складено три легенди. Згідно з однією з них, традиція зародилася завдяки індуїзькому богу Крішні. Він вирішив пограти з дівчатами-пастушками, щоб викликати ревнощі у своєї коханої Радхі. Крішна почав обсипати пастушок різнокольоровими порошками, але ті його прогнали. Індійці вважають веселий звичай корисним для здоров'я. До складу кольорових порошків входять різні трави. Вони допомагають зміцнити ослаблий за зиму імунітет. Холі святкують в Індії, Непалі, Пакистані, Шрі-Ланці та інших країнах, де живуть послідовники індуїзму. Фестиваль зазвичай припадає на лютий березень і триває кілька днів. У зоопарку Берлін-Фрідріхсфельде ведмедиця Тоня вперше вивела на прогулянку свого малюка. Ведмедик народився 1 грудня і 3,5 місяці провів у закритому вольєрі. Как и в естественной среде обитания, медведица мама покинула пещеру весной. Это время года как раз подходит для прогулок медвежонка. Мы видим, какой он уже ловкий, как замечательно карабкается и плавает. Новонароджена ведмежа було розміром із морську свинку. Тепер важить 12 кілограмів. За цим малюком особливо пильно стежать наглядачі зоопарку. Попередні два дитинчата Тоні не вижили. Поки що все йде добре.
Тоня очень хорошая мама и трепетно заботится о детеныше. Она не позволяет ему скрыться из виду. Когда он немного отходит в сторону, медведица тут же подает голос, и детеныш откликается. Тоня блестяще воспитывает его и учит плавать. Нам не в чем упрекнуть эту замечательную маму. Тепер біле ведмежа буде виходити на прогулянку щодня. Гості зоопарку зможуть поспостерігати, як малюк плаває і грає з мамою. Такі вилазки на природу будуть тривати лише кілька годин, оскільки ведмежаті ще потрібен тривалий відпочинок. Ім'я в малюка поки немає, його обіцяють обрати до квітня. Ведмедик буде рости під опікою мами до 2 років. Потім його переведуть в інший зоопарк.